багато маю. Але прошу, Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку. Я хотів би дві машинки і солодкі мандаринки. Але що це? Що я бачу? Чому наша Соня плаче? Мені сумно, як згадаю, бліду дівчинку з трамваю. В неї дуже хворі ніжки, вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Я лиш прошу Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе. Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить, бо не може вже ходити. І ніхто у цілім світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Я попрошу Миколая, хай про неї він згадає. Все, що він мені готує, хай бабусі подарує. Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату. Миру, щастя в нашій хаті. Миру, щастя всій родині. Усій нашій Україні. Завжди живе, нікого ніколи не забував. Кожній дитині ніс радість, щастя чарівне. Він все творив добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав. Тому тихесенько вночі він ходить, щоб ніхто його ніде не застав. Він знав, де радість є, де горе, де злидні холод є щодний. І вчасно там своє добро під двері клав у якісь рядни. Хоч так давно він жив і так далеко, та пам'ятав про нього моляться за нього в холод, спеку. Слава йде про чудотворця звідусюд. Пішов Миколай лужком-вирушком, святий Миколай лужком-вирушком, хати до хати і спільним мішком. Пішов Миколай червоним мішком, відчиняйте двері, де Миколай. Він благословить весь наш рідний край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край. Вже у вашій хаті святий Миколай, поклони господа його зустрічає. Він у біді розрадить і кожному порадить, до смаку дарунки собі виборить.